Ще півроку тому так само урочисто на новій платформі неподалік Мукачівського вокзалу запускали перший потяг сполучення Мукачів-Будапешт. І ось тепер настала черга запуску нового маршруту. Цього разу пасажири та чиновники зустрічають потяг сполученням Кошице-Мукачево. До станції прибуло 14 пасажирів. Серед них гості зі Словаччини, Німеччини та навіть Канади. Пан Еріх подорожує з родиною. Каже, про новий рейс дізнався з інтернету, тож вирішив скористатись таким залізничним маршрутом. Хороший. Все хороше, це комфорт. Ми в Україні кожен рік. Сьогодні ми... Потрет самок і домой до завтра ми йдемо до Дніпро і Маріуполь на пляж. Рішення про запровадження нового залізничного сполучення прийняли ще в лютому під час зустрічі залізничних компаній України та Словаччини. Однак перемовини почались набагато раніше. Також було вирішено, що перевезення здійснюватимуть рухомим складом словацької сторони. Це наш проєкт транскордонного співробітництва між нашими сусідами, адже у нас є 4 сусіди – це Польща, Словакія, Угорщина і Румунія. І ми намагаємося більше розширити сполучення між залізницями. До цього проєкту теж причетні наші народні депутати, особливо це Роберт Горват, Василь Петьовка і Лунченко. Да, вони приймали активну участь і вони приймають велику участь в тому, щоб інфраструктура Закарпаття розширялася. Серед головних переваг нового маршруту – час подорожі. У дорозі пасажири будуть всього 4 години. Цей поїзд йде чітко графіком, відправляється звідси і за 3 години 50 хвилин, грубо скажемо, 4 години він вже в Кошиці. Тому людина може розраховувати чітко по своєму графіку, скільки годин вона де буде. Їдучи автобусом, вона не може розрахувати, бо не знає, як пройде границю. Плюс все, що залізничне перевезення дешевше, ніж переїхати сьогодні автобусом. Ще одна з переваг подорожі залізницею – демократична ціна квитка. Всього 7,5 євро. Пасажири, які чекають на посадку, кажуть, їздити залізницею буде і дешевше, і швидше. Я навчився у Львові і я йду домою до Словаччини. Поки курсуватимуть лише 2 вагони, однак при збільшенні пасажиропотоку додадуть і рухомий склад. Проєкт споєння України, яка є нам близька, люд України є нам близький, розуміємо себе і язиково. Тото було при нас дуже важливе. A preto sme sa snažili urobiť niečo preto, aby sme priblížili Ukrajinu Slovensku a Slovensku Ukrajine. A aby sme umožnili ľuďom cestovať. Ще торік фахівці Львівської магістралі виконали комплекс робіт, побудували платформу та реконструювали колії. Та за словами заступника директора департаменту пасажирських перевезень «Укрзалізниці», згодом вузьку колійну колію планують продовжити ще на 500 метрів, аж до вокзалу. У планах зробити і реконструкцію самої будівлі. З нашої сторони цей поїзд має зручні пересадки на інші поїзди, які з Мукачева їдуть по всій фактично території України. В Кошицях він теж має зручні пересадки на поїзди, які курсують до Праги, до Братислави. Тобто ми розраховуємо, що в Мукачево у нас буде завдяки колії 1435, в Мукачево у нас формується такий хаб для подорожей з України до Європейського Союзу. Ми ведемо переговори і Прага-Мукачево, зараз там є серйозна зацікавленість, тобто, але ми впродовж, як тільки у нас вже буде якась конкретика, ми обов'язково анонсуємо. Як показує практика, міжнародні рейси, які вже запустили «Укрзалізниця», себе виправдовують. Пасажиропотік до європейських міст з кожним днем лише збільшується. Ми почали такі міжнародні рейси. Перший такий поїзд був це Київ-Перемишль в Польщі. Да? Ви знаєте, що в Перемишль заходить наша колія. І ми заїхали в Польщу на нашій колії. І в Перемишлі зараз, якщо раніше це був вокзал Перемишль, такий, знаєте, тупіковий вокзал, тобто там взагалі не було фактично пасажиропотоку, то зараз ми буквально в кінці червня будемо зустрічати вже мільйонного пасажира на напрямку Київ-Перемишль. І те саме ми очікуємо тут Мукачево, але цей хаб вже буде на нашій, з нашої боку. Квитки з Мукачево.
Бачива до Кошиця на перший раз придбали 20 пасажирів. Курсуватиме потяг двічі на день. З Кошиця вирушатиме о 9.10 та о 12.01, а з Мукачева – у 14.54 та о 18.20.